Його любили усі, його мудрість і щирість завжди притягувала. Богдан Хаварівський був знатною людиною в нашому краї. Доля подарувала йому можливість доторкнутися до минувшини, без якої не міг уявити своїх буднів і свят. У роки незалежності краєзнавцеві вдалося зібрати чималу бібліотеку створів людей, життя і творчість яких пов'язані з нашим краєм. У Богдана Хаварівського були досить різносторонні інтереси, друзі його вважали непоганим графіком. Любив він також образотворче та сценічне мистецтво. Був закоханий у пісню, а одним із улюблених співаків вважав Назарія Ремчука, з яким свого часу навчався у Чернівцях. Багато років працював директором Тернопільського обласного архіву. Це окрема і дуже важлива віха у біографії Богдана Хаварівського. Нині зі сльозами на очах згадую свого чоловіка Майя Хаварівська. У шлюбі прожила з ним 45 років, виховала двох синів. Романтики, кохали один одного, літературу, культуру розвивали. Що найбільше виокремити у моєму чоловікові – це романтизм. І я дійсно вдячна йому за романтику нашого життя. Він був патріотом України, він так виховав своїх синів, щоб вони зараз гідно продовжували його високий політ. Він був відвертий, прямолінійний, він не кривив душою ніколи. Він, та його, знаєте, щирість, не фальшивість, можливо, ті риси десь вони успадкувалися, старатися говорити правду, бути собою, бути відвертим з іншими, щоб потім не було соромно перед сивиною батька. Тернополяни, які добре знали Богдана Хаварівського, згадують його лише з позитивної сторони. Кажуть, що він зробив дуже багато для розвитку нашого краю у різних сферах. Це такий магніт був, навколо якого завжди було багато людей. Особисто це була Широка, тому що він і писав поезію прекрасну, і художником був. Мені приємно, що я мав можливість з ним зустрічатися. І остання наша була така зустріч, це він їхав до Михайла Григоровича Івасюка на вже річницю смерті у Чернівці. Ми їхали разом. Він казав, я після операції, пару днів після операції, пару тижнів після операції не можу, але їду. Я казав, Богдане, не можна так себе тероризувати. Але він не слухався і, виявляється, до останнього дня він все-таки ходив і вірив про те, що він зможе донести людям те, що він знає, що він має. Ми знайомі з тих пір, коли він працював на посаді викладача в Тернопільському педуніверситеті, і ми слухали його лекції про нові імена з історії нашого краю. Про Богдана Васильовича ми можемо говорити, я можу говорити як, власне, скажімо, директора, одного з успішних директорів архівів України, який зробив дуже багато для розвитку архівної справи. Він організував колектив, з яким їй доводиться сьогодні працювати. Тому це, скажімо, це найбільше можливе надбання людини як організатора. Є люди енциклопедії, є люди натхнення, є люди романтики. Пан Богдан мав здатність уособлювати це в собі, єдино. Це велика втрата, але людина живе доти, доки ми її пам'ятаємо. Воістину правдиві слова. Тому пам'ятаємо, вивчаємо і по-новому, глибше ще, пізнаємо його як особистість, як дослідника, як поета, як педагога, бо він того був вартий.